Українська Сія, я про Клавдію Петрівну, нарешті показала своє обличчя, і тепер ми знаємо, хто це. А також буду сьогодні хейтити ставлення Артема Пивоварова до своїх прихильників. На жаль, співачка ще й досі тримає інтригу, але я маю припущення, хто під капелюхом. Згодом в цьому відео розповім. А Клавдія Петрівна показала тільки музичне обличчя, бо це був її перший виступ. Ще й в дуеті з Артемом Пивоваровим. Виступ не був анонсований, це був сюрприз для глядачів на концерті. Чим у тебе асоціюється Клавдія Петрівна? Капелюх. З капелюхом? Да. Ясно. Ти хотів щось інше, не почути? Ні, просто було цікаво. З собою? Да. З якою піснею? Яка твоя улюблена пісня Клавдії Петрівни? Напевно, ще та, яка не вийшла. А ти знаєш, яка це буде? Не? А тепер думайте. А от вже 25 квітня дуетна пісня Клавдії Петрівни з Пивоваровим буде доступна на всіх стрімінгових платформах. Трек створений в рамках проєкту «Твої вірші, мої ноти». Маша Кондратенко. Це вона Клавдія Петрівна? Ні. Ні, дякую. А то вона приховувала. Реально, це не вона. Ну ми ж знаємо. Ну що, що я буду брехати людям? Я вам не буду брехати. Клас. Але це ще не все. Прихильники Клавдії Петрівни таки дізнаються незабаром, хто ховається під капелюхом, і ми побачимо не тільки руки виконавиці. Вчора в день співачка оголосила про свій дебютний сольний концерт 30 серпня на цій же локації в Палаці спорту. Продаж білетів з 24 квітня. А хто ж ховається під капелюхом? Тато пліткарів блогер Богдан Беспалов ще в грудні 2023 року сказав, що це Соломія Опришко, яка є молодшою сестрою співака Ості. А ви що думаєте, хто ж таки ховається під капелюхом? Пишіть в коментарях. А тепер чого це вирішила хейтити Пивоварова? В інтернеті безліч відміток з його концерту, де він і літав, і позав по драбині, і спускався по канату, і тішився, що зібрав повний зал. Але перерепостив собі в сторіс тільки Дашу Квіткову, і все. Це що це за таке ставлення до прихильників його творчості? Тобто цінними для Пивоварова є тільки публічні люди? Чи як? Це називається «виходіть на мої концерти, я ж на вас заробляю, але ви недостойні, щоб я вас помітив». До речі, Даша Квіткова виклала і відео, і фото в свій інстаграм з прихильницями. Вона не цурається людей, як Пивоваров. Дякую за перегляд, діліться своїми думками в коментарях. Хто має зайвий лайк, то поставте його для просування цього відео. А я вам бажаю всього найкращого, до зустрічі!